Лицо очень болит. Тихо, верни мне все. Только прокладка. Это карта, яка мені випала. Так, девки, такого же не хавпан. Віка чула. Що я чула? Кошечки. Ти що, заступаєшся за того діда? Ми дуже плачемо за вас. У нас є адекватні люди, які розуміють війну. Чувак, ти розумієш, що ти написав перше слово? Ти мені скажи. Це що буде розклад на кохання в ліжку? Давай, розклад на кохання. Будьте адекватними і розумієте, що ви робите взагалі. Ось. Ну так, штани прикольні. Все тобі розклад на кохання з ліжку з тобою. Ну так, пішов я. Так що не судьба. Так поняла, що тобі свято плохо виглядиш. Ти поняв, що ти написав? Ми зі Святом нехорошо виглядаємо. От будемо. Ми з Миколаївської області. Можна трек заказати? Ну, заказ. Давай на любов мені гадайте. Давай, Єгорочка. Твоя любов. Віка Баранючка. Така буде. Що ми всі ахії? Понятно? Понятно, Ігор. Зато діла ти мала. Ох, в Одесі аварія. Яка аварія? Яка вже в Одесі аварія? Ну, парся. Ну, не буває за себе які. Ти заказуєш пісню? Така любов підходить. Фура злетіла. Боже. От лило. Жесть. Білявка, ім'я маєш якесь? І Вікторія. Ігоріна. Я дуже важливий чоловік. У мене ростуть акції. Да? Да. Так що, ну, ви розумієте. Вона ось за мною, як за кам'яну стіну. Що ти там показуєш? Акції по потері страни. Пішов нахер. Віла Вікторія Афродіта. Потім це моя жінка. Я потім зайду в тебе. Що там по акціям? Сашу, ти ж мені должен 2%, ти пам'ятаєш? Чи не пам'ятаєш? Аж не кажеш. Саша, чого віки? Чого, трошки сині. Чуєш, Саш, так ти вернешся до Нового року, чи ні? Чи нам їхати тебе забирати оттуда? Звісно. Вона, що вона робить у мене в ліжку? Хто? Вона. Вона в ліжку. Ой, що я витворяю в ліжку? Старі, нам треба золото скупляти. Привіт. Саш, ти відповідаєш нам на вопрос? Давай ти до мене. Ти давай вертайся. Давай, оплачу дорогу, я виїжджаю. Вертайся додому, давай. Бисто. Ні, Саш, реально, треба вертатися, це не діло. Вже скільки всього произійшло? Взагалі нічого не произошло. Я тут недовго. Наскільки це надовго? Починається. Ти ж казав, що ти ненадовго. Я вже нам казав, що ти ненадовго. Все, Сашу, я жду білет. Чого так розсадочка? Естественно, не вернеться, можете не переживати. Фу, який ти дебіль. Вона вже заправив бімера, іду до тебе. Бімера. Єгорчик, на якому поїдемо? А чому не спиться? Йоп твою мать. Ви шапки на собі мороз не раз людей спасали. Я шапку ношу на 39-й вік. Бабуль, я би вписалася, наверное, з переляку, чесне слово. А, ну все, супер. О, ЗСУ нам відправляє. Спасибо, ЗСУ. Що, це петух чи що це? Та ні, це... Розпалюй баню. Сосуд желаний. Сосуд желаний, спасибо. Це типа, щоб ми загадали желання. Саша, тобі... баня дома є? В Германії. Да, наверное, би він казав за баню. Саша, да. А що ми ж там ще не парились? І басейн, він казав, там є. Що ми ще не купались? Я тут... Ого! Саша! А ти казав, що ти 25-го в Польщу їдеш? Да, до Мартинка.
Мы все знаем. Уже. Что уже? Братка, у мене канікули 2 місяці. Реально? 2 місяці дали вам канікул? Він в школі ходить. Що, я признаюся, пила? Ні, я тебе не пила. Просто...